до Матвія Васильовича Холодного. Він тут живе? Секунда, друга, третя, десята, тиша. Потім скриготнув ключ, двері відчинились. На порозі з'явився літній чоловік у зелено-сірій піжамі з сивою борідкою і чорними, як смола, очима. Він зміряв Криворученка пильним поглядом. «Я, Матвій Васильович, чого треба?» «Ми з вашим братом однополчани». «Ну тоді заходьте, розкажіть, як він там». Господар пропустив Криворученка поперед себе, замкнув двері і забрав ключа. Ішли напівтемним коридором, де стояли якісь скрині, велосипед, великий цинковий таз. Зате у кімнаті було світло чисто. На стінах і підлозі барвами вигравали килими. «Сідайте», – запросив Матвій Васильович, вказуючи на канапу. «Дякую», – відповів Олександр і вмостився на самому краєчку. У ноги вливалася бридка млость, а ще не знав, як триматись, бо у господаря очі гострі. Од нього, мабуть, важко приховати фальш. Нарешті взяв себе в руки, назвав пароль. «Вам привіт від брата». «Від Петра чи Павла?» Почув відзив. «Від молодшого Петра». «О, дякую, дякую», – заметушився Матвій Васильович. «Давненько не було вісточки од нього. Я почав уже хвилюватись. Іде ж війна, і все може статися. А ось цю річ...» – Олександр дістав з нагрудної кишені годинника. «Брат наказав передати вам». Господар довго і уважно розглядав подарунок. Перебирав пальцями ланцюжок, немов перелічував у ньому кількість малесеньких кілець. Потім, після тривалої паузи, запитав: «Коли ви приїхали до Вінниці?» «Нещодавно». «Добралися без ускладнень?» «А вже ж, мені пощастило. За дві пачки сигарет шофер попутної машини привіз мене ровно до самої Вінниці». 1,8 були у дорозі?» «Що ви, значно менше». «Документи у вас перевіряли?» «Уявіть собі, ніхто навіть не цікавився, хто я і куди їду». «Так, так, так, так», – багатозначно мовив Матвій Васильович. «Ну, тоді розкажіть мені, коли і яким чином дістались сюди від тіля?» Він махнув рукою кудись за плечі. Криворученко розповів усе так, як радив Петро Романович. Для переконливості показав навіть свої демобілізаційні документи. Власне, на цьому, як вважав Криворученко, і закінчилася перевірка. Господар квартири розпорядився: «Отже, поки що лишаєтесь у мене. Тільки поводьтеся так, щоб вас ніхто тут не бачив». Він завів Олександра до невеличкої кімнати, де стояли лише канапа і столик, завалений книжками. «Майте на увазі, крім мене, ніхто не знає, що ви тут. А на випадок небезпеки ви мій племінник. Повертаєтесь після госпіталю до Харкова. Зрозуміли?» «Вже ж», – відповів Криворученко. Через кілька хвилин Матвій Васильович вийшов з квартири. Години дві.
знизав плечима і мовчки зник. Ніч минула спокійно. Потім настав новий день, а з ним з'явились непередбачені для Криворученка тривоги. Чорний чемодан. Поїзд пішов на захід. У купе сиділо кілька жінок. Вони розмовляли про свої буденні клопоти, про ціни на базарі, продовольчі картки. А я б це і без хліба сиділа б, аби хоч один синочок поріг дому переступив. Бідкалась літня пасажирка у благенькій хустці. Про двох соколиків тільки папірці зберігаю. Однаково в них написано: загинув смертю хоробрих. І жінка зайшлася гірким плачем. Не побивайтесь так. Себе хоч побережіть, заспокоювала її сусідка. Я теж свого найменшого в думках було поховала. 2 роки в окупації нічого не знала про нього. Аж потім об'явився із товаришем, коли німців погнали на захід. Я, каже, дорога матусю, партизанив і близенько від села був, а зайти не міг, не мав права. А у нас на тому тижні диверсанта зловили, порушила мовчанку бабуся. Зайшов на виселок, подейкують, і якісь порошки в колодязь сипав. Інвалід один, міліціонер колишній, побачив. Зловили жінки, ну і відвели куди слід. Тепер уже не викрутиться. Лазять гади, зі злістю кинула молодиця, що сиділа з краю. Спершу і не візьмеш втямки, людина як людина. Ну ось такий, як цей, кивнула на Олександра. А ти, синку, мабуть, їдеш воювати? Промовила старенька мати 2 загиблих синів. Боже мій, скільки їх отаких уже поїхало. І ще їдуть на фронт. А назад ніби доріженьку забули. Від тих розмов Олександрові стало жарко. Розстібнув гудзики гімнастерки, а руки запхав до кишень. Тремтіли пальці. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, вистукували колеса. Тук-тук-тук, гупало у грудях серце. Чемодан залиште у вагоні. Зійдете на першій зупинці після Вінниці. Відлунювали у голові слова Матвія Васильовича з будинку на вулиці Пирогова. Криворученко помітив, що господар квартири весь час стежить за ним. Зник лише тоді, коли відійшов поїзд. Як би з глузду все склалося. Він навіть не міг повідомити про завдання Петра Романовича через зв'язкового. «Що ж тепер робити?» – хвилювався Олександр. «У вагонах їдуть солдати, цивільні люди, жінки, діти». Погляд знову впав на чорний чемодан. Здалося, всенісіньке вухо зловісно цокає годинниковий механізм. Звичайно, міну можна викинути під 3 чорти. Але ж тоді доведеться діяти на власний розсуд. Поїзд збавив швидкість. Повз вікна пропливли дерева, водокачка, зруйнований пакгауз.
Вдалині застукотіли колеса. Озирнувся. В оті кольнули блискучі рейки. З-за густих акацій здіймалися вгору клуби диму. Перше, що спало на думку, залишити смертоносний вантаж. Та враз збагнув. Без жертву не обійдеться. Навкруги люди. Зразу ж за станцією починалося село. Побіг до соснового бору, що виднівся за водокачкою. Знайшов вирву від авіабомби. Краї уже поросли травою. Тут там з-під землі визирали капелюшки печериць. Спустив чемодан в яму, відскочив. Коли пролунає вибух? Через кілька хвилин, чи може за годину-другу? Як би там не було, а господар явки довідається, що диверсії на залізниці не відбулося і одразу ж зникне. Але за фашистським резидентом повинні стежити. Навинулася слушна думка. А за мною? Безперечно. Криворученко озирнувся. Та довкола не було жодної душі. Треба бігти на станцію, вирішив він. А звідти? На квартиру, про яку домовлено із майором. Олександр обійшов пагорб і ступив на стежку. Та шлях йому загородили два хлопці у цивільному. Вони ретельно обмацали кишені, довго і прискіпливо перевіряли документи. Нарешті повернули їх власникові і, вибачившись, пішли у напрямку села. Криворученко помчав своєю дорогою. На квартирі Олександр застав Петра Романовича. «Що сталося?» – здивувався той, глянувши на схвильоване обличчя гостя. Криворученко докладно розповів усе, що з ним трапилось. «Відпочиньте тут», – запропонував майор. «Чемоданом займуться наші люди». Через кілька хвилин Петро Романович залишив квартиру. Він повернувся лише пополудні. Повідомив: є новини. Вам необхідно виїхати у Харків. Настав час зайнятися граком. Того ж вечора у Києві генералові доповіли, що колишній військовополонений Криворученко, якого Сокіл перекинув літаком з Німеччини, заслуговує довір'я. Операція «Ракета». У кабінеті генерала обговорювали план операції під кодовою назвою «Ракета». У ньому передбачалось перекинути в розпорядження Сокола замість загиблого радиста іншого помічника. З допитів Криворученка випливало, що розвідника слід шукати у Братиславі. Саме там треба було встановити з ним безпосередній контакт. Коли полковник Сидоров, один з авторів плану операції, закінчив доповідь, генерал зауважив: «Я згоден з таким варіантом. Але вважаю, що посилати з нашої території нового радиста недоцільно. Краще використати Зіну. Її з Кракова до Сокола ближче. Так безпечніше. До того ж, виграємо на часі».
комісаром Григорьєва, начальником штабу Боброва. З ними вилітають розвідники Олевський, Кисловський, підривник Артинський, радисти Кравчук і Горецький. Усі восьмеро мають досвід роботи в ворожому тилу, обізнані у питаннях розвідки і контррозвідки, знають методи партизанської боротьби, володіють іноземними мовами. На місці група зростатиме за рахунок антифашистів і військовополонених, що втікають із концтаборів. Крім розвідувальної роботи, загін вестиме бойові дії. Це дезорієнтуватиме гітлерівців щодо основного завдання групи. Кому із десантників відома мета операції? Лише командирові і комісару. А який настрій у бійців? Хороший. Я певен, група зуміє виконати доручення. Наступного вечора генерал зустрівся з Морським та його людьми. Розмова була довгою. Із відчинене вікно кабінету долинав притишений гамір міста. Вливалась прохолода. Дмухнув вітерець, по склу, що покривало широкий стіл, ковзнув лист паперу. Генерал підхопив його. «Чергове повідомлення Радінформбюро», – сказав голосно. «Наступаємо на всіх фронтах. От тільки про наш фронт ні по радіо не передають, ні в газетах не пишуть. І той таємний фронт, бійцями якого ви є, найнебезпечніший. Ви діятимете далеко від батьківщини, тому можете розраховувати лише на свою витримку і власне уміння. Скажіть, ще не пізно? Може, хто вагається, не впевнений в собі? Чекісти сиділи мовчки, готові хоч зараз, ризикуючи життям, іти на подвиг. У кутку мелодійним дзвоном озвався годинник. «Пора», – мовив генерал і став прощатись. Побажавши товаришам щасливої долі, ручко повернувся до столу, дістав із шухляди духмяні яблука. Рідні прислали. Беріть. Хто знає, які будуть яблука там. Дуглас летить у ніч. Сонце вже спускалося за вершини соснового бору, коли в повітря здійнявся пофарбований у захисний колір «Дуглас» з бортовим номером 831. Він зробив прощальне коло над аеродромом і помчав у далечінь. Внизу якийсь час виднівся Дніпро. Вода здавалась рожевою, за течією плив теплохід. Обабіч бортів пінилась хвиля, а за кормою судна снувалась золотава мережа. Літак набирав висоту. 800 метрів, 1200, 1600, 2000, показувала стрілка альтиметра. Напружено ревли мотори. Крила розтинали хмари, дзвенів дюраль. В салоні стало прохолодно і похмуро. Лише тоді, коли Дуглас вирвався з-поміж хмар, в ілюмінатори бризнуло сонце. У літаку
тож і не поспішали зав'язувати розмову. Дев'ятий мовчки сидів на металевій лаві навпроти командира групи чекістів-розвідників Михайла Морського. Дрімав підперше спиною фюзеляж, руки лежали на ранці аварійного парашута. На правиці була татуїровка латинськими літерами слово «Марта», а поряд блакитний якір. «Що це? Ім'я коханої чи назва корабля?» – міркував Морський. Незнайомий наче відчув, що ним зацікавились, розплющив очі, випростався. Був ще зовсім молодий. Між чорними густими бровами пролягла вперта зморшка. Здавалось, ця людина вирішує нелегку задачу або напружено обмірковує ризикований крок. День згас, і салон сповнила вечірня темінь. Давалися в знаки нестача повітря, дихалось важко, у скронях вистукував пульс, дзвеніло у вухах. Відчинилися дверцята пілотської кабіни. Звідти вийшов стрілець, сів за кулемет. Літак наближався до лінії фронту. Невдовзі розтанули кучугури хмар. Внизу замиготіли спалахи вибухів. Припавши до ілюмінатора, Морський намагався уявити, як там внизу точиться бій, і радянські солдати метр за метром відвоюють у ворога рідну землю. Раптом у салоні стало так ясно, наче літак, подолавши рубіж ночі, влетів у день. Машина потрапила у промені фашистських прожекторів. Дужче заревли мотори, Дуглас шарпнуло, затрусило, і він немов покотився по нерівному косогору. Неподалік за бортами спалахнули вибухи снарядів, повітряні хвилі вдарили у фюзеляж. Зенітники, мабуть, добре бачили ціль, та пілот невпинно маневрував, боровся за життя літака і людей. Нарешті Дуглас вирвався із небезпечної зони. Знову відчинились дверцята кабіни. У салон увійшов другий пілот. Він зупинився біля пасажира із татуїровкою на правиці. «Через 5 хвилин ваші координати», – сказав льотчик і поклав на плече руку. Десантник підвівся. Дістав з кишені комбінезона сигарету, запальничку, прикурив. Приємно запахло тютюновим димом. Дуглас спокійно плив над фільварками, селами, сповитими нічною темрявою. В салоні жаринкою спалахнула сигнальна червона лампочка. Той, хто готувався до стрибка, загасив сигарету, поправив кріплення парашута і став прощатися. Робив усе мовчки, ніби попутники, яким він тис руку, були глухі. Лише пілотові підморгнув, а потім, звертаючись до всіх, якось тепло всміхнувся і сказав високим голосом: «Може, я тут щось забув? То збережіть до наступної зустрічі». Жарт розвеселив десантників, обличчя людей пожвавішали. Пілот відкрив люк. До літака вдерся вітер, гучніше загули мотори. «Бажаю вам удачі», – гукнув парашутист, уже не озираючись. Якусь мить він завмер над прірвою. Присутні не зводили очей з десантника. Морський, згадавши синього якоря на руці, раптом вигукнув: «Полундра, давай! Ні пуху, ні пера!» Останніх слів той, напевне, не почув. Пірнув у морок. І тільки парашутний шнурок одиноко загойдався на тросі. Замить глухо гупнув.
Та кожен думає про того, зовсім незнайомого, але близького, що пішов один на бій з ворогом. Мабуть, вперше йде, подумав морський. Хоч молодий, починає з найважчого, розвідником. Нас восьмеро. Ми вже давно разом, добре знаємо один одного. Гуртом, звичайно, краще. А він, бач, один. Ще й з неприхованою прикметою, татуїровкою на руці. Та це, очевидно, врахували ті, хто його послав. Ще довго летіли на захід. Літак все частіше потрапляв у густі хмари, тоді знижувався. Пілоти напружено шукали на землі світлові сигнали. «Праворуч по курсу вогнище», – вигукнув один з льотчиків. «Ось друге, третє, четверте». «Так, сигнальні вогні», – підтвердив інший і заспішив до салону. «Хлопці, видно сигнали. Готуйтеся». Десантники припали до ілюмінаторів. Далеко внизу вогнище утворювали виразну обумовлену літеру «Г». Відкрили люк. Тугий повітряний струмінь ударив у вічі. Чого доброго рознесе нас вітрище по чужій землі. «Шукай тоді», – подумав морський і, звертаючись до пілота, показав на пальцях. «Зробите три заходи». Той кивнув, що зрозумів, і тричі описав рукою коло у повітрі. Внизу пливли осяяні місяцем лісисті гори. Та ось із мороку виринули вогні міста. Було дивно, що люди не маскують світла. Тремтливі вогники подивилися в бік і зникли. Спалахнула сигнальна лампочка. У люк скинули вантаж. Запаси продовольства, зброю, радіобатареї, запаковані у брезент ящики із вибухівкою. Командир поділив групу на дві, так, щоб у кожній була рація. Дуглас ще раз розвернувся, і четвірка залишила літак. Нахилившись на ліве крило, машина втретє з'явилася над умовленим місцем, і друга четвірка вистрибнула у порожнечу. Морський десантувався останнім. Коли відокремився від літака, його різко трусануло. Тіло загойдалося під куполом парашута, а внизу знову замерехтіли вогні міста. Вони хитались, росли. Ось уже видно будинки, стрічки освітлених вулиць. Чому горять ліхтарі? Чому немає маскування? Може, закралася помилка? Командир торкнувся рукою кобури, пістолет був на місці. Зовсім близько пливли ще два парашути. Місто відступало вдалечінь. З того боку віяв вітер, а назустріч насувалася земля, чужа, мовчазна, насторожена. Перша звістка. У Народному комісаріаті Державної безпеки Української РСР з нетерпінням чекали повідомлення морського з ворожого тилу. Відповідальний черговий по зв'язку Повеліченко одержав наказ особисто встановити зв'язок із кореспондентом 1043-м і негайно доповісти, як тільки той з'явиться в ефірі.
одягнув навушники. В ефірі щебетали морзянки. Десь у тривожній далині вистукували на ключах радисти, відомі лише із кодів чи умовних позивних. Знав одне. Нелегко, ой, нелегко доводиться їм на чужині, де щомиті чатує смерть. Увійшов начальник шифрувальної служби. Жодних новин. Засмутився і цей, як називали його, всесильний маг, що вмів, здавалося, безсистемні стовпчики цифр швидко перетворювати в чіткі, конкретні повідомлення. Спливав час, а кореспондент мовчав. У ту пізню вересневу ніч розвідники групи морського, розкидані вітром по гірському лісі, після десантування ще тільки збиралися в умовленому місці. Вранці до них підійшов майор радянської армії в супроводі людей, озброєних автоматами. «Пароль?» – запитав він. «Славутич», – відповів високий на зріст стрункий чоловік з орлиним носом і глибоким шрамом на правій щоці. Прикмети старшого і пароль були відомі майорові з радіограми українського штабу партизанського руху. Проте уточнив, хто командир групи? Я, мовив той же десантник. А ви хто такі? Командир партизанського загону, майор Величко. Це мої люди, вказав на партизанів і зажадав од морського. Пред'явіть документи. Той неквапливо розстебнув комбінезон, кітель. Потім фінкою відпоров підшивку, дістав клаптик білого шовку і подав його майорові. Посвідчення. Пред'явник цього – підполковник морський Михайло Петрович. Я начальником чекістсько-диверсійної групи. Прохання до всіх командирів партизанських з'єднань і загонів – та частин Червоної армії надавати товаришу морському всіляку допомогу у виконанні покладених на нього завдань. Зі щасливим прибуттям, дорогі співвітчизники, посміхнувся Величко. Лише після цього очікувані гості у супроводі бійців рушили на базу керованого Величком партизанського загону. «Генерал приїхав на роботу раніше, ніж звичайно», – запитав про групу морського і посмутнів. «Звісток ще не було». Підійшов до стіни, розсунув білу штору, яка закривала карту, відшукав район висадки, задумався. «Чому мовчить морський? У нього ж дві рації». Генерал відчинив вікно, увімкнув приймача. Кабінет сповнила музика з опери «Бедржиха Сметани, продана наречена». Потім передавали для дітей казки Пушкіна. Годинник відлічував хвилини. Місто уже прокинулось і гомоніло за вікном, коли з'явився полковник Сидоров і доповів. Радіограма від кореспондента 1043. Генерал узяв простягнутий аркуш паперу. Прочитав уголос текст. Приземлились в районі Святого Мартіна. Починаємо виконувати завдання. Знову.
Штандартенфюрер Пайчер, як завжди, вранці ознайомлювався із таємними повідомленнями, що надходили до його відомства. Аркуші шифровок із грифом «Цілком таємно» були невтішні. Сповіщалось про нову партію вантажів, доставлених радянськими літаками на аеродром повстанців у Словаччині, неподалік Банської Бистриці. «Божевілля!» – хитнув головою шеф управління. «Там відкрито орудують партизани. Приземляються десантно-диверсійні групи. Бунт набирає загрозливих масштабів. Погіршується стратегічна обстановка в Центральній Європі. Усе йде шкереберть. А місцеві власті на чолі із поліцією безпеки і СД не вживають заходів». Погляд штандартенфюрера зупинився на матеріалі розширеного засідання, на якому Карл Шмідке і підполковник Ференчик доповідали у повстанському центрі результати поїздки в Радянський Союз. Пайчер розумів, з боку Радянського Союзу допомога словакам буде, і вони, сподіваючись на це, відстоюватимуть захоплену територію. Але хвиля піднесення, яку викликало у населення повідомлення делегації Словацької національної ради, ще більше дратувало керівника одного із шпигунських центрів Рейху. І ще одна новина кинула абверівця у жар. Частини Червоної армії з боями просувалися у напрямку Дуклінського перевалу, намагаючись вийти в Словаччину, щоб з'єднатися з повстанцями. Пайчер потер долонею лоба, нервово засовувався у кріслі. Потім надрізав кінчик сигари, припалив і взяв новий аркуш. Із Словаччини повідомляли. 5.9.1944 року. Висаджено в повітря ешелон із танками на залізниці в районі села Красне. 8.9. У Банській Бистриці озброєно загін словацької жандармерії. Захоплено склад зброї. 10.9. Безслідно зникли офіцери штабу 17-ї дивізії СС Герхард Майер та Роберт Безіц, а з ними таємні накази. 11.9. Висаджено в повітря міст через річку Вах в районі Жиліна, по якому одночасно проходили два ешелони з боєприпасами. Пайчер читав і хвилювався. Знову буде неприємна розмова з генералом Лахузеном. Адже у повідомленнях йшлося не лише про диверсії. Його як розвідника і контррозвідника особливо непокоїло те, що в Словаччині почали безслідно зникати офіцери штабів і таємні документи. Це справа рук незвичайних диверсантів, а найвірогідніше радянської розвідки, дійшов висновку начальник управління. Можливо, керує розвідувальною мережею у Словаччині хтось із партизанських ватажків. Задзвонив телефон. «Герштандартенфюрер, машину подано». Пролунало у трубці. «Поверніть її в гараж», – сердито буркнув Пайчер.
ці два вовки допізна гризлися, не виходячи з кабінету. Наступного дня Пайчер засів за план операції під кодовою назвою «Дим». Невдовзі про сплановані заходи він доповів своєму шефу Лахузену, а той особисто рейхсфюреру Гімлеру. План було схвалено. Відповідальність за операцію Гімлер поклав безпосередньо на генерала Лахузена як керівника Абверу-2. У ту ранню годину, коли Опель-адмірал, розсікаючи фарами сіру імлу, вирушив у напрямку аеропорту Темпельгоф, вулиці Берліна були ще порожні. Погода псувалася. Пронизливий північний вітер ставав дедалі вологішим, і пасажири Опеля, генерал Лахузен і троє офіцерів з тривогою поглядали у небо. Та в літаку вони заспокоїлись. Незабаром Юнкерс-52 без перешкод піднявся в повітря і взяв курс на Словаччину. У м'якому кріплі поряд із генералом сидів обер-лейтенант Рауль Шлезінгер, особистий уповноважений шефа управління Зондерштабу Р, штандартенфюрера СС Пайчера. Нудно спливав час. Молодий офіцер розгорнув газету та, раптом відчувши на собі погляд Лахузена, акуратно згорнув її і заховав у портфель. Повернувся обличчям до генерала. «Своїм пишним темним волоссям ви схожі на тірольця», не без заздрості зауважив Лахузен. «Я народився на острові Рюген», мовив Шлезінгер. І, оцінивши доброзичливість генерала, додав жартома: «Мій батько був володарем Балтійського моря». Лахузен примружив очі і посміхнувся, заохочуючи підлеглого до розмови. «Невдовзі ми перебралися в Гамбург», – вів далі офіцер. «Але в цьому місці разом прожили недовго. Батько нас покинув, і я з матір'ю опинився аж у Судетах. Виріс у містечку Хеб. Після смерті батька я став спадкоємцем рибного промислу і заводу в Штральзунде. Згодом продав спадщину і переїхав до Берліна. Про це не шкодую, бо робота в Абвері стала моїм справжнім покликанням». Далі розмова перейшла на службові теми і закінчилась тоді, коли літак приземлився на Братиславському аеродромі. Між іншим, керівник Абверу-2 пообіцяв: «Старайтеся, обер-лейтенант. Я зроблю все, щоб ваші майбутні успіхи були відзначені гідною нагородою і порадували мого друга Пайчера». У Словаччині Лахузен затримався недовго. Він зустрівся із німецьким головнокомандуючим у Братиславі, генералом СС Хьофле, а також із полковником Бізанцем, який на чолі пошарпаної у боях під Бродами і поповненої новим гарматним м'ясом дивізії СС Галичина брав участь у придушенні словацького національного повстання. Докладно ознайомившись із політичним становищем в країні, начальник Абверу-2 наступного дня провів нараду з керівниками таємних служб. На ній, поряд із Лахузеном, був присутній Шлезінгер. Зі слів учасників наради неважко було зрозуміти, якого нищівного удару завдало гітлерівцям повстання. Народи Словаччини не лише стали на відкриту боротьбу проти фашизму, а й заявили про належність до спільної і єдиної частини.
дедалі ширше розгорталась підпільна і партизанська боротьба. І з цим не могло миритись німецьке командування, яке хотіло перетворити Словаччину в бастіон своєї оборони. Шлезінгер фіксував у пам'яті відомості, що могли зацікавити центр, а також партизанів. Гітлерівці намагатимуться ізолювати словаків від радянського впливу. І з цього приводу міністр внутрішніх справ Словаччини, давній агент фашистських таємних служб Шаньо Мах, запропонував створити лісові загони, призначення яких всіляко компрометувати радянських партизанів. Лахузен одразу ж схопився за цю думку. Спритний майстер мокрих справ рекомендував частіше засилати провокаторів у партизанські формування, з тим, щоб розкладати їх зсередини, знищувати за допомогою кулі і отрути їхніх командирів і комісарів, повести широким фронтом провокаторську роботу серед населення. Він не обминув увагою і загону підполковника Морського в районі Банської Бистриці, призначення якого, за даними Абверу, не що інше, як розвідка. Тому, вів далі генерал, необхідно з'ясувати усе можливе про цей загін і його командира. Морського треба схопити або знищити. Для цього в Берліні розроблено спеціальний план. Нарада скінчилась далеко за північ. Вранці керівник Абверу-2 вилетів до Берліна. Для контролю за здійсненням операції «Дим» Лахузен залишив підполковника Брюмера і уповноваженого зондерштабу «Р» обер-лейтенанта Шлезінгера. Рейс на схід. Комендант невеликої польської станції «Бжег» зачинився в кабінеті. Світла кімната, до якої звик за півтора роки роботи, тепер здавалась йому незатишною і тісною. Він не помічав, що портрет Гітлера на стіні перекосився, а в широкому венеціанському вікні бракувало шибок. Взагалі комендант чекав того, що сталося, але не сподівався, що прийде воно так зненацька. Фронт ще досить далеко, і раптом диверсія. На пероні метушня. Прямо перед вікнами темніють вагони. Поїзд, котрий ішов на схід, затримувався на станції вже більш як 10 годин. Такого тут ще не траплялося. До кабінету постукали. Знову лаятимуть. Комендант зморщився. Перерва ж? У двері загримали. Хай вам грець. Відсунув крісло, рішуче відчинив замок. На порозі стояла молода, вродлива жінка. Пробачте, що потурбувала. Мовила по-німецькому з помітним акцентом. Незнайомка виглядала втомлено. Була вдягнена зі смаком у строгу темну сукню і габардиновий плащ сталевого кольору. Комендант зміряв гостю гострим поглядом. Та, не чекаючи запрошення, переступила поріг, мовчки підійшла до стіни і поправила перекошений портрет Гітлера. «Даруйте, не помітив», – тихо зронив господар кабінету. «Це його так, от вибуху». Він зам'явся, застебнув комірець і зупинився біля столу. Поведінка таких відкреслено увічливих і впевнених у собі персон завжди викликає почуття неспокою. Так заходили до кабінету співробітники різних